На вулиці у селі Великий Тростянець ветлікарі оголошують про імунізацію від сказу домашніх тварин. Трирічного пса Рокі щеплюють біля двору. Приїхали прямо додому, щоб наші собачки не боліли, не захворіли такою хворобою, як сказ. Це для нас і в прошлому році безкоштовно, і кожен рік безкоштовно проводять вакцинацію. Зробила щеплення від сказу своїй піврічній кішці і Надія Новохатка. Про те, що в їхньому селі імунізуватимуть тварин, каже, дізналась у соцмережі. Це у нас весняна киця, ще ні разу не вакцинована. Вирішили вакцинувати, бо сказ – це страшна хвороба. А у нас маленька дитина, вона грається з котиками, десь їх подряпає чи ще щось. Ну, краще вакцинувати тварин, ніж тоді вакцинувати нас від сказу. Щеплюють собак та котів вакциною українського виробництва. Вона дає імунітет від сказу на рік, каже ветлікар Олександр Мисик. Перед ін'єкцією тварину та її власника реєструють. Пройшло 11 місяців після прошлої вакцинації. Згідно інструкції, через 11 місяців після вакцинації проводиться ревакцинація, тобто повторне щеплення, а також щеплення нових тварин, починаючи з 3-місячного віку. Дози однакові що котам, що собакам. За день ветлікарі імунізують близько 200 котів і собак. Все, свободен, друг. Ми кожен год їх робимо, і прошло дробили, і туди возили, в клініку, тому що вони знають, що з нами, щоб ми не заразилися. Вони ж нас не кімнатні, вони ж гуляють, можуть принести ж нам, що хочуть. Бояться, ми ж їх як веземо, вони бідненькі плачуть, не хочуть, ну терплять. Сказ може передаватися від хворої тварини людям, каже інфекціоністка. Сказ – це особливо небезпечна інфекція. Якщо розвивається захворювання, то завжди закінчується смертю пацієнта. В клінічних проявах є декілька етапів. Перший етап – це передвісників. У людини змінюється поведінка, людина стає агресивною або навпаки замкнутою. І на фоні цих таких емоційних змін у людини в місці укусу виникають певні неприємні відчуття. Це посмикування, це якісь розпирання. І далі вже розвивається безпосередньо клініка ураження нервової системи. Вакцинуватимуть тварин безплатно за графіком. Препарат закупляють за гроші з держбюджету, каже завідувачка відділу обласної ветлікарні. Період вакцинації триватиме до кінця року. До кінця року, згідно плану на 21 рік, потім у нас вже розробилися плани на 22 рік. На сьогоднішній день по Полтавській області зареєстровано 20 неблагополучних пунктів по сказу, де захворіло та загинуло 21 тварина. За словами Аліни Вакарчук, за рік в області імунізують більше, ніж півмільйона тварин. Тетяна Весна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.